Миколаїв потерпає від перевантажених зерновозів, що прямують до тутешніх морських терміналів, а влада у вирішенні проблеми не може рушити далі нарад. Почесний президент Миколаївського морського порту Василь Капацина днями заявив, що має проєкт з будівництва майданчиків-накопичувачів для транспорту і незабаром почне його реалізацію. За словами відомого в Україні та і за її межами фахівця морського бізнесу, проєкт зніме навантаження з міських магістралей. Його вже підтримав мер міста та інвестори, які наразі працюють у Миколаївському порту. Звісно ж, потрібно розробити движення автотранспорту виключно по промисловій черті міста. Об'їзна дорога, всі направлення сходяться, повинні сходитися на вулицю Новозаводська. Значить, це промисловна зона. Багато з вас знають, що це за район. Значить, з Новозаводської потрібно вийти на район Миколаївської нафтобази, там обустраювати накопителі, мощна організація. Машини не повинні стояти на дорогах міста Миколаєва, вони не повинні їздити по центру міста. Це задача, яку ми з допомогою наших інвесторів, з їх участием взноса як в городське розвиття, так і лично в інтересах розвиття бізнесу і, прежде всего, інтересів міста, ми в ближайшее время, український будівельник, моя команда, вместе з Бунге, Нобелем, Нікмітерміналом і рядом других стивідорних компаній, ми цю проблему рішимо.